скільки на вітрині? 300 гривень. Мені не вистачає. До побачення. Немає чого поїсти. Є копілка. Тут не вистачає 4 гривень. Візьмуть мене на роботу чи не візьмуть? Мені треба прокрутівочка для страт бакалович. Я вас слухаю. Я шукаю роботу. А у вас є з собою заява? Так, звичайно, у мене є з собою заява. Тоді проходьте, присідайте. Проходьте, присідайте. Давайте свою заяву. Ми зараз подивимося на вашу заяву. Так, я дивлюся вашу заяву. Так, я звернувся. Ну, так, зарплата. Так, дата, підпис. Ну що ж, в нас тут є одна така робота медсестри, але я не знаю, чи ви зможете з нею справитися, цією роботою. Як ви думаєте? Зможу. Зможете? А ви раніше працювали медсестрою? Так. Так, це вже добре. Ну, тоді, що ж, давайте ми вам тут напишемо таку резолюцію. Прийняти на роботу з і я вам ставлю тут свій підпис. Все! Я хочу вас поздоровити. Ви прийняті на роботу, от вам підпис. Так. Давайте подивимося, чи до вас підійде робоча форма ваша, так? Зараз заяву ви візьмете, віднесете відділ кадрів. У мене є для вас такий гарний халат. Треба на вас поміряти, чи ви зможете справитись з такою роботою. Так. А ну давайте приміряємо. Дуже гарна у вас вийшла форма. Ану, покажіться, чи вам вона все дуже гарно вам пасує. Ви будете дуже прекрасна медсестра. Ну, як для медсестри, я думаю, що вам ще треба дати ваші робочі інструменти, з якими ви будете працювати. Ось подивіться. Тут у вас будуть різні медичні препарати. У вас будуть бальзам лікувальний, уколи, так, для лікування. Ось шприци, таблетки для вимірювання парад, теж лікарства. Так що я вас поздоровляю з першим днем роботи. Можете від сьогодні приступати. Поздоровляю вас і вручаю вам ваш робочий чемодан. Бажаю вам
заробити багато грошей і розбагатіти на цій роботі? Я йду приступати до своїх обов'язків. Прийдеться всім робити уколи. Таблетки. Кажи. І напевно треба дати сироп. Ви дуже гарно справились з роботою. Ви вилікували всіх звірят. Ми за це вам даємо дуже гарну зарплату і даємо вам премію. О, я куплю нову сукню. Ура!